дня. Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. Наказу Департаменту культури, національності та релігії Закарпатської обласної державної адміністрації номер 139К від 31 травня 2021 року про жеребкування для визначення кандидатів від громадських організацій 4 червня 2021 року розпочинаємо процедуру жеребкування. Присутні Гойдаш Вікторія Адальбертівна, начальник управління організаційної діяльності Департаменту культури, національності та релігії Закарпатської обласної державної адміністрації, голова комісії. Акулова Галина Меркуріївна, провідний інспектор відділу охорони культурної спадщини та музеїв управління комунальних закладів культури Департаменту культури, національності та релігії Закарпатської обласної державної адміністрації, секретар комісії. Білецька Ольга Васильівна, головний спеціаліст відділу правового супроводу управління персоналом та організаційної роботи управління організаційної діяльності Департаменту культури, національності та релігії Закарпатської обласної державної адміністрації, член комісії. До складу конкурсної комісії подано кандидатури від 12 громадських організацій, а саме правління спілки фотохудожників Закарпаття, Закарпатської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, Закарпатської організації Національної спілки письменників України, Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва, творче об'єднання професійних художників Закарпаття, Закарпатської обласної спілки творчої інтелігенції «Мельпомена», Закарпатської обласної благодійної організації «Центр підтримки угорської культури Закарпаття», Демократичної спілки угорців України, Іршавщини, Центру місцевого розвитку села Гребля, Іршавський район, Берецький перевал, Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття. Відповідно до поданих заявок, оголошено кандидатів для участі у жеребкуванні. Ньорба Володимир Федорович, голова правління спілки фотохудожників Закарпаття. Боднар Василь Васильович, член правління спілки фотохудожників Закарпаття. Белень Михайло Олексійович, член Закарпатської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Капітан Лариса Іванівна, член Закарпатської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Шершун Олександр Олександрович, голова громадської організації Асоціація фахівців туристичного супроводу Закарпаття. Петровці Михайло Михайлович, член Закарпатської організації Національної спілки краєзнавців України. Буркуш Беата Васильівна, член громадської організації Демократична спілка угорців України. Підсколинець Василь Іванович, член правління спілки фотохудожників Закарпаття. Прошко Михайло Михайлович, член Закарпатської організації Національної спілки письменників України. Оленчук Любов Вікторівна, член Закарпатської обласної організації творчої інтелігенції «Мельпомена». Попаленник Андрій Степанович, член громадської організації «Демократична спілка угорців України». Шпеник Олександр Оттович, член громадської організації «Демократична спілка угорців України». Дорунда Андрій Ліч, член Закарпатської організації Національної спілки письменників України. Губер
Людмила Мар'янівна, голова Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Гал Ольга Михайлівна, член Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Ходанич Петро Михайлович, член Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, член Закарпатської організації Національної спілки письменників України. Ганзел Владислав Йосипович, член творчого об'єднання професійних художників України. Федурця Валерій Іванович, член творчого об'єднання професійних художників Закарпаття. Лучук Сергій Сергійович, член творчого об'єднання професійних художників Закарпаття. Засухіна Наталія Михайлівна, член Закарпатської обласної спілки творчої інтелігенції імені Полонена. Тужиляк Іван Іванович, член Закарпатської обласної спілки творчої інтелігенції імені Полонена. Зубанич Ласло Ласлович, член Закарпатської обласної благодійної організації «Центр підтримки угорської культури Закарпаття». Шолте Степан Степанович, член Закарпатської обласної благодійної організації «Центр підтримки угорської культури Закарпаття». Петки Катерина Петрівна, член Закарпатської обласної благодійної організації «Центр підтримки угорської культури Закарпаття». Ільницький Богдан Володимирович, секретар громадської організації «Шарщина». Штепаньов Михайло Андрійович, президент правління громадської організації «Шарщина». Штепаньов Андрій Андрійович, член громадської організації «Іршавщина». Півкач Роман Іванович, голова громадської організації «Верецький переган». Терпай Іван Іванович, голова правління громадської організації «Центр місцевого розвитку села Регія». Штепаньо Андрій Андрійович, заступник голови громадської організації «Центр місцевого розвитку села Гребля». Штепаньо Елізавета Іванівна, член громадської організації «Центр місцевого розвитку села Гребля». Все. Розпочинаємо жеребкування. Людмила Мар'янівна, голова Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Ходанич Петро Михайлович, член Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, член Закарпатської організації Національної спілки письменників України. Оленчук Любов Вікторівна, член Закарпатської обласної спілки творчої інтелігенції «Мельпомена». Зараз є карта на жеребкування. До складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тимотара Легоцького Закарпатської обласної ради визначено кандидатури від громадських організацій. Губарь Людмила Мар'янівна, голова Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Ходанич Петро Михайлович, член Закарпатського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України та член Закарпатської організації Національної спілки письменників України. Оленчук Любов Вікторівна, член Закарпатської обласної спілки творчої інтелігенції «Мельпомена». Прошу внести до протоколу. На цьому наша процедура завершена. Підписуємо протокол.